Ділова англійська для переселенців безкоштовно. У рамках співпраці з посольством США у 5 регіонах України пройдуть курси іноземної мови, аби покращити можливості біженців на біржі праці та взагалі у роботі. Мета проєкту – надати учасникам необхідні навички володіння англійською. Вже відібрано 60 осіб і в цьому місяці онлайн-курси розпочнуться. Протягом 4 місяців щасливчики з базовим рівнем англійської вивчатимуть її ділові аспекти. Олександр Кисельов вже більше року живе у Дніпропетровську і допомагає іншим переселенцям знайти своє місце у новому місті. Роботою чоловіка постійно цікавляться іноземні інвестори, тож ділова англійська для нього зараз – це необхідність. У мене спрашують на англійському язикі, я вроді би як розумію, що вони спрашують, але відповідати йому на англійському мені достатньо проблематично, тому що я розумію, що мне необходимо знание английского языка, чтобы в дальнейшем свободно общаться на английском языке. Кожен з учасників обиратиме час занять самостійно, адже проходитимуть вони онлайн. Завдяки такому розкладу займатися іноземною мовою зручно і вже працюючим переселенцям, і тим, хто має маленьких дітей. Наприклад, Андрій буде вчитися у вільний від роботи час, а його жінка – коли дозволить дитина. Хорошо володіти англійським язиком актуально, тому для продвіження в кар'єрному плані і в соціальному плані ми вирішили участвовать в этом проекте, и, конечно, это поможет как в текущей работе, в текущем бизнесе, так и, я думаю, в дальнейшей жизни это очень будет помогать. Витрати та самоорганізацію таких курсів бере на себе посольство США. Його представник Кетрін Хеллок впевнена, кожна людина сьогодні розуміє важливість англійської у житті, а знання іноземної мови для переселенців допоможе відкрити не одні двері. Ми хочемо дати цей можливість іншим розмовляти англійською, мати можливість спілкуватися. І зараз усі хочуть, звісно, підтримувати переселенців, які дуже багато страждали вже. І я думаю, шукати способи, які вони можуть знайти нові можливості в нових містах в Україні, це дуже важливо завжди. 4 місяці, в течение которых они будут онлайн с инструкторами, которые живут в разных городах Украины, они будут изучать английский. И есть еще интересный элемент, который вносит разнообразие, есть face-to-face sessions. То есть будут реальные занятия в Днепропетровске, которые здесь будут проводить наши 2 преподавателя. Кожного тижня не менше 6 годин учасники курсів проводитимуть з інструкторами та на онлайн-дискусійних форумах. А по закінченні отримують сертифікат. Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини 11-го каналу.